Напевно, не було ще людини, яка б не критикувала чинний кримінальний кодекс України. І видається, що проблем назбиралося стільки, що простіше взяти і написати новий кримінальний закон, аніж виправляти старий. Власне, це завдання і було доручено робочій групі з розвитку кримінального права, і її представники пропонують фахівцям кримінальної юстиції, практикам обговорити і висловити свої думки щодо тексту проєкту кримінального кодексу. Власне, ця тема присвячена саме філософії нового кримінального кодексу, адже постатейний розбір змін пропонованих – це була б недосяжна задача за один вечір, і сподіваємося, що ця опція буде згодом доступною нашим слухачам. І спікерами на сьогоднішній дискусії є пан Юрій Паулін, доктор юридичних наук, академік Національної академії правових наук України, професор Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, заслужений діяч науки і техніки України, та Микола Хавронюк, доктор юридичних наук, заслужений юрист України, професор Національного університету Києво-Могилянська академія, член правління Центру політико-правових реформ. І модератором дискусії я, Павло Демчук, адвокат, юридичний радник Transparency International Ukraine, доктор філософії в галузі права. Перед проведенням заходу ми поширили анкету, якою зібрали питання до спікерів, які б хотілося задати. І з них ми сформували три основні блоки питань. Це що саме не так із чинним кримінальним кодексом України, чи не буде застосування нового кримінального кодексу надміру складним, і як зробити перехідний період запровадження нового кримінального закону без істотних проблем для практиків кримінальної юстиції. Також нам вдалося ідентифікувати основні виклики, які можуть виникнути при запровадженні нового кримінального кодексу. А саме, відсутність розуміння причин та підстав для прийняття нового кримінального кодексу, складність у сприйнятті викладу законодавчого матеріалу в новій формі, тривалий період навчання суб'єктів правозастосування, збереження логіки викладу матеріалу, яка вкладалася його авторами під час проходження парламентських процедур по його прийняттю, як узгодити запити різних груп зацікавлених осіб, і труднощі у визначенні санкцій та складанні формули кваліфікації, а також потреба в додатковому узгодженні термінології з Кримінальним процесуальним кодексом України та іншими законами України. Тому запрошую наших спікерів до слова. Дякую. Шановні колеги, дякую за те, що у нас аудиторія і є можливість презентувати концептуальні філософські основи нашого кодексу. І я зупинюсь якраз на відповіді на перше питання, що не так у чинному кримінальному кодексі. Хочу вам признатися, що я був членом робочої групи Кабінету міністрів по підготовці чинного кримінального кодексу. І коли б мене спитали, Юрій Олексійович, скажіть, будь ласка, от чому ви написали от так, я мог би дати відповідь станом на 1 вересня 2001 року. Зараз внесено 1469 змін і доповнень. Зараз я сам, от коли мене питають, Юрій Олексійович, а як тут це? Держава є суб'єктом правопорушення. І ви знаєте, я не знаю, хто це написав, але воно тут є. Такі і інші неузгодженості. Тобто, теж, коли в 19-му році на Львівському форумі кримінальної юстиції перший раз зібралися, так разом, ну, що будемо робити? Є три варіанти. Внести точкові зміни. Ми бачимо, які недоліки, все. Друге, давайте нову редакцію. А що так, нову редакцію? Треба відповісти на це питання. Ну і третє, давайте готувати новий. Зупинились на третьому варіанті. І тому зараз деякі посилаються на нашу концепцію, яку ми опублікували в 19-му році. 19-му. Вже пройшло 4 роки. Вже більше, ми ж повніли. 5 років. І хочу вам зараз аргументувати, чому ми вважаємо, що повинен новий кодекс, чому не можна спиратися на чинний. Ну, по-перше, скажімо так, це була пострадянська філософія, закладена сюди. Чому? Я думаю, що і деякі з вас присутні поділяються. Кодекс пише для чого? Для кого? Для майбутніх суб'єктів. Давайте ми встановимо кримінально-правові заборони, от передбачимо санкції, і, значить, от і кодекс, так сказати, буде спрямований до такої мети. Але є в нас і Конституція України. Ми знаємо, що хто застосовує кримінальні
застосовують повноваження органи держави. Ну, називаємо коротко кримінальна юстиція, посадові суди. А є частина статті, друга статті 19. Органи державної влади і посадові особи зобов'язані діяти на підставі, в межах повноважень і в спосіб, передбачений Конституцією і законами України. Так, для кого пишеться кодекс? Да, для права застосувача. І коли от ми пишемо, то ну, зауваження там є. А як народ? А як народ, вибачте, да, оцей кодекс? І хто ж не питає, а як народ? Хоче хтось не розуміє, пойди консультацію отримай, тобі розкажуть, що ти, якщо ти там думаєш, що зробити, і так далі. Точно так же і з цим кодексом. Треба змінити. І от такий підход. Далі. От Олександр Віталійович тут казав, ну ми раніше виходили кримінальне право, ну, одна з головних галузей національної системи права. Ну, це ж неправильно. Ми ж сходимо з того, що кримінальне право – це останній, крайній засіб реагування на суспільні небезпечні дії. Суспільні. Є ж інші заходи. Політичні, організаційні, культурні, ну, і я, може, не всі скажу, економічні і так далі. А потім уже, ну, ми кажемо, ну, крайній засіб, давайте ми передбачимо кримінальну відповідальність, і органи державної влади будуть його застосовувати. І далі, а яка кінцева мета? Що, в тюрму? Що, там штраф огромний? Или, як, що ми хочемо? А ми хочемо мати доброго сусіда. Щоб ми не боялися, щоб наші жінки, наші діти, так, ми думаємо, да, ми не кажемо, що ми там переробимо, людина вже є. Але якщо це буде добрий сусід, спасибі, що так спрацювала кримінальна права. Третій момент. От коли ми писали кодекс, перед нами був кодекс 60-го року, Українська СССР. Ну, давайте, ну, правда, ми вже писали його, перейменували, України, а кодекс 60-го року Українська СССР. І подивитись, що тут же і текст, і побудова, і звороти, і все, і навіть багато положень взяти із кодексу 60-го року. Це можна зрозуміти. В нашій комісії були наші вчителі, вони виросли на кодексі 27-го року, 60-го року. Ну і пішов вже кодекс, ну, який не відачі новий кодекс. Ну, про порушення системності я вже я сказав, 1469 змін. І не буду казати про помилки, які тут є. Це далі. Нещодавно прийнятий закон про ведення проступків щодо спрощення досудового розслідування. Але що зробити? Слово злочини замінили на кримінальне протиправо. А що таке кримінальне протиправо? І от з'явилося кримінальне протиправне діяння, кримінально-правовий намір, кримінально-правові групи. Кримінально-правовий шлях. Ну, ви розумієте, що це таке? А фактично злочини невеликої тяжкості і деякі середні назвали кримінальними проступками, вели дізнання, ну, КПК внесли зміни і так далі. Ну, а, ну, це не той підхід. А ми чим відрізняється? Шкода, вина, розмір. Оце є критерії. По поводу санкцій. У нашому, от тут присутні члени групи завкафедри кримінального права університету національного Ярослава Мудрого Юрія Анатолійовича, він підрахував, налічується санкцій унікальних в чинному кодексі свише 500. Ну ви розумієте, 500. Значить законодавець, та ніхто не може такого відрізнити. Оце 8, оце 7, оце 6, а це 15. Це неможливо. І це нема таких критерій. І тому ми кажемо, що ну, треба порядок в цьому привести. Далі з'явились засоби. Причому взяли, вибачте, із Росії. Інші кримінально-правові заходи. У нас не було їх. А в Росії з'явилися. І взяли нас, до нас спецконфіскація, примусові заходи, все. І це інші заходи. І потім пішли. І нарешті от, останнє пробаційний нагляд. От нещодавно з'явилися. Далі термінологія. Ну, ми, звісно, намагалися, але не вдалося. От, наприклад, кримінально-правові наслідки діяння. Що це таке? Далі, становище особи. Я не знаю, як ви написали так. Праві наслідки множинності, судимості, вор в законі. Ну, термінологія злодіїв. Ну, разве можна це в кримінальний кодекс?
нормативно-правовий акт. Ну, неможливо це. Далі. Вчора розпочалися перемовини до вступу в ЄС. Я, чесно, не чув, як і рамки, але нема сумніву, що АКВІ ми повинні повністю імплементувати в кодекс. Зробити це в чинному кодексі, виходячи з його концепції, звісно, можна. Можна, але це все потребує серйозної роботи. І ось два моменти. Перше, треба якось законодавця поставити в певні рамки, щоб не було свавільного внесення. Ну, раз що-то з'явилось, давайте, а тут і помилки, і все. Ми тут деякі механізми передбачаємо. І останнє, наші перспективи, тому що все погано. Перше, ми хочемо суб'єктами ініціативи, щоб був президент. Ми при ньому працюємо. Друге, після закінчення скасування воєнного стану через два, може, і більше року ухвалити цей кодекс. І не менше 3 років на введення в дію. А за цей час от відповідають і КПК внести зміни, і нові закони ще написати, і внести зміни в інші акти, і навчити практичних працівників. Ну, я чесно скажу, як подився цей кодекс. 5 квітня голосували, 19 червня опублікували, і 1 вересня хто вчив, кого вчив. І тільки виходило, що це на базі кодексу 60-го року. І коли я з Юрієм Анатолійовичем, царством небесне, розмовляв, говорю, давайте хоч з 1 січня, ми поїдемо по регіону, по розказу. У нас вибори. Ми повинні народу сказати, що ми ухвалили новий кримінальний кодекс. Ми не хочемо це вчити. Ми думаємо, за ці 3 роки між ухваленням введення в дію і провести семінари, тренінги і все, і щоб не боялися і нумерація статті, і кваліфікація, і санкції. Ну, все продумали. Ну, не знаємо, яка буде політична. Дякую. Дякую. Микола Іванович, будь ласка. Дякую. Добрий день, шановні колеги. Кого ще не побачив. Почну з того, чим завершив Юрій Васильович. Наразі готується до підписання план реалізації стратегічного плану реформування правоохоронної системи. Ми зможемо вийти на застосування цього кодексу не раніше, ніж через 5-6 років. Таким чином, це вперше в історії, напевно, що таку зацікавленість викликає проект закону, який ще дуже-дуже не скоро насправді буде прийнятий. Але це добре. Уявимо собі, ви всі юристи, що ви студенти-першокурсники і проходимо зараз історію держави і права. Давайте згадаємо, що Україна – це частина Європи, і в Європі 700, 800, 600 років тому були не тільки київська правда, а була правда Уне, правда Етельберга і багато інших правд в різних частинах Європи були ці правди. Чим вони всі були схожі? Тим, що в них передбачалися діяння, от ті, які траплялися в житті. Хтось комусь відрубав пальця, записали. Хто кому відрубає пальця, буде такий штраф. Хтось відрубав руку, за руку такий штраф. І от таких статей про один палець, про два пальця, про п'ять пальців, про 10, про одну викрадену свиню, про дві свині і так далі, і так далі. Те, що бачили, те і фіксували. Уявимо собі, наскільки ми просунулись, наскільки людство взагалі просунулось в нашій здатності до аналітичного мислення. І коли нам зараз кажуть, що цей законопроект надто складний для розуміння, ви мене дивуєте, тому що ми самі себе не повинні принижувати. Ми робимо кодекс наперед. Для того, щоб не лише ми, а і сучасна молодь вже користувалася трошки іншими положеннями, ніж ті, які були 700 років тому. Чинний кодекс продовжує слідувати правді Етельберга, тому що в ньому більше 10 статей про умисне вбивство, більше 30 статей про умисне викрадення, більше 100 статей про умисне заподіяння тілесних ушкоджень і так далі, і так далі. Ми це все в проєкті руйнуємо.
і приводимо до якихось знаменників. Загалом ми вирішили, що кодекс має чітко стояти на якійсь твердій базі. І цією базою мають бути принципи. І вони не повинні бути просто зафіксовані в Кримінальному кодексі, вони повинні працювати. Ми визначили 8 таких принципів – законності, юридичної визначеності, пропорційності, гуманізму і інші. Ми кожен із цих принципів сформулювали, і далі ми дотримались того, щоб всі ці принципи червоною ниткою проходили через весь текст кодексу. І для того, щоб забезпечити дію цих принципів, ми багато чого робили саме з огляду на них. Ми визначили глосарій, великий глосарій, в якому близько 70 термінів. Тобто у нас не буде тепер приміток до різних статей, які суперечать одна одній. У нас буде один великий глосарій, в якому визначення тих термінів, які постійно зустрічаються в кодексі. І у нас буде ще кілька маленьких глосаріїв до розділів особливої частини. У нас буде власна розрахункова одиниця, яка буде визначати і розмір шкоди, і розмір штрафу одночасно, щоб не було так, що заподіяли шкоду на мільйон, а штраф стягнуто там 15 тисяч гривень, як зараз за чинним кодексом. У нас дуже чітко визначаються всі так звані кваліфікуючі обставини. Ми їх назвали ознаками, які обтяжують. І вони обтяжують не на кілька ступенів, не в кілька разів, як зараз, знаєте, буває, простий склад визначає проступок, а от якщо його вчинили групою осіб, то він стає вже тяжким злочином. А якщо ще за якихось ознак, то він стає особливо тяжким злочином, за нього карають там до 12 років. Так не може бути. Якась обтяжуюча ознака, вона може лише не набагато, як ми кажемо зараз, на один ступінь, або якась особливо обтяжуюча на два ступеня підвищити. Але скрізь однаково. Якщо це вчинено з мовою групою осіб, ми підвищуємо на один ступінь. Якщо це вчинено, скажімо, особою, яка займає особливо відповідальне становище в цій державі, ми підвищуємо на два ступені. І так само у нас такий же підхід до зниження на два або на три ступені. І це зниження залежить конкретно від, по-перше, чи є це незакінчена злочинна діяльність, тобто замах карається трошки менше, готування ще трошки менше. А також інші обставини, які ми визначили безпосередньо в деяких розділах. Ми також передбачили типові санкції. Як Юрій Васильович вже згадав, що не буде у нас 150 різних варіантів. Варіантів лише 9 цих типових санкцій. І перші санкції, які стосуються злочинів, що не є тяжкими, вони передбачають застосування альтернативних покарань. А за тяжкі, особливо тяжкі злочини – тільки ув'язнення і, в крайніх випадках, довічне ув'язнення. Ми визначили дуже чітку систему, яка забезпечує пропорційність всіх засобів, які ми застосовуємо. І ця система ґрунтується на тяжкості, і ми визначили таких видів тяжкості 6. Буквально зараз завершили дискусію на цю тему. Є істотна шкода, є суттєва шкода, є значна шкода, є тяжка шкода, особливо тяжка і винятково тяжка. І от залежно від цих видів шкоди, ми визначаємо, які злочини належать до тих чи інших видів, і ми врешті-решт приходимо до того, що мають бути однакові санкції за ці відповідні злочини. Одна хвилина, добре. Далі. Ми проробили дуже велику роботу для того, щоб забезпечити дотримання принципу
сумлінного виконання міжнародних зобов'язань. Ми провели ревізію всіх міжнародних договорів України і ревізію всіх тих директив і інших актів Євросоюзу, які мають бути адаптовані, точніше, до яких має бути адаптоване наше кримінальне законодавство. І навіть знайшли на деяких випадках невідповідності між міжнародними договорами і директивами ЄС, і нам було складно забезпечити, щоб всі були задоволені, але ми цю роботу зробили. І зрозуміли, як нас потім будуть перевіряти міжнародні експерти, які будуть, інспектори, точніше, які будуть приїжджати до нас і казати, що там не так і це не так. Ми провели низку експертиз, починаючи з лінгвістичної, завершуючи юридичними експертизами, в тому числі за кордоном. І ми вже визначили наші засади діджиталізації цього закону. Ми запрошували айтішників, які розробили програму, за допомогою яких штучний інтелект буде допомагати нам не лише кваліфікувати кримінальні правопорушення, а й визначати міру і види покарання і всі інші заходи, які супроводжують вчинення кримінальних правопорушень. Багато-багато чого іншого, і головне в цьому всьому, коли як забезпечити дію цих принципів таким чином, щоб законодавець потім не нехтував ними. Оце важливо. І буквально сьогодні, я завершую, буквально сьогодні ми трошки змінили положення про те, що Пленум Верховного суду має реагувати своїми рекомендаціями на проекти законів, які готуються до прийняття Верховною Радою в другому читанні. І це один момент. Ну і другий, звісно, бажано проводити кримінологічні експертизи по кожному проекту закону про внесення змін до Кримінального кодексу. Бажано, щоб була постійно діюча робоча група з експертів-кримінологів, які б мусили і могли підказувати законодавцю, як зробити так, щоб нові зміни не порушували ту системність і ті принципи, які закладені в основу цього кодексу. Дякую. Колеги, наразі час для коротких запитань по суті вступних виступів. Підніміть, будь ласка, руки, хто би хотів задати запитання. Вас бачу. Юрій Васильович і Микола Іванович, два питання є. Колись наш земляк Ойгін, він же Євген Ерліх, з Чернівців наш земляк, говорив, що будь-яку цю концепцію, а тим більше філософію, бажано висказати, сформулювати одним реченням. Про що? Це перше питання. Що є філософія нового кримінального кодексу в одному речі? Це перше питання. І друге питання, можливо, це до вас, Микола Іванович. Ви все-таки будете спиратись на термінологію, пов'язану, скажімо, термін правоохоронні органи? Чи все-таки ми перейдемо на більш сучасну європейську термінологію органи правопорядку? Дякую. Добре. Я відповім так. Зараз той план, який я називав, він в своїй назві містить словосполучення «правоохоронні органи». У мене своє бачення цього. В Конституції, як відомо, зустрічається і те, і інше. Да. І оскільки інші органи правопорядку, воно зустрічається в контексті повноважень прокуратури, то я його прив'язую саме до тих органів, які мають повноваження щодо досудового розслідування і проведення оперативно-негласних слідчих заходів. Оці органи називаються органами правопорядку, а більш широкі органи, тобто і Нацгвардія, там, і Служба безпеки, і так далі, вони можуть називатися органи правоохоронними. Якщо Радянський кодекс, як всім відомо, будувався за принципом «була б людина, а статтю ми підберем», то наш кодекс виходить саме з того, що людина має гідність і свободу. І кримінальний кодекс має проводити межу між тим, де людина вільна і гідна, і там, де ні. Олександр Шадрін, адвокат, 15 років практикую у сфері кримінальної юстиції. Все ж таки питання
такого характеру, чи долучити практики саме до розробки нового проєкту, бо я чую тут такі сугубо теоретичні підходи, які все ж таки ми, практики, маємо відчувати от сьогодні, завтра, от, коли ми будемо відвідувати органи досудового розслідування, коли ми стикаємося з потім з цими новелами в судах. Що значить захист від свавілля держави? Ну, ми знову упираємося в якісь такі абстракції, які ну, знову уходимо в якусь декларативну сутність. По права людини це і є обов'язки держави. Коли ми кажемо, що людина там, держава зобов'язана ефективно розслідувати, там, наприклад, позбавлення життя, ну, там, смерть особи, то ми в Кримінальному кодексі маємо знайти відповідь і, наприклад, потім в Європейському суді з прав людини уряд має якось перекласти. Істотна і суттєва – це буде слова-синоніми в англійській мові. Там також буде... Пане Андрію, я змушений вас перебити. У нас короткі питання до спікерів по суті того, що вони виставили. Тому ваше питання до кого адресовано? До спікерів, хто може прокоментувати. Будь ласка, хтось з вас? Давайте я скажу. Чи долучені були практики? Так. Справа в тому, що у складі робочої групи вже є практики. Зокрема, є суддя Верховного суду, є діючий адвокат, є другий діючий адвокат, є колишній слідчий прокурор, є теж колишній слідчий. Хто ще у нас? Народний депутат, ну, колишня слідча Наталія Олександрівна. Ну, мені здається, що ми трошки помацали землю і розуміємо, про що говоримо. І друге, ми весь час спілкуємось з практичними працівниками. Ми зустрічалися з суддями неодноразово, з прокурорами, в тому числі в Генеральній прокуратурі теж двічі, зі слідчими, з адвокатами, причому сотні адвокатів були на зустрічі. Ми намагаємось... Сьогодні в Міністерстві юстиції з Центром пробації, працівниками Мін'юсту. Ну, це постійні зустрічі. Ми намагаємося все враховувати. Розсилали листи по громадських організаціях, що відгукніться, покритикуйте нас, ми вас послухаємо. Дійсно відбувалася дискусія. Ну, здається, ми робимо по максимуму все, що можемо. Якщо у вас є заперечення, пропозиції, ми обов'язково все враховуємо. Ми обов'язково все розглядаємо. Так. Добре, дуже дякую. Ще питання було пана Віталія раніше, а потім пана Володимира, і на цьому, будь ласка. Доброго дня, В'ячеслав Коломійчук. В першу чергу хотів би надзвичайно подякувати, оскільки не кожен день випадає можливість офлайн зустрітися з людьми, яких дуже часто цитуєш в наукових публікаціях. А питання в мене пов'язано з проблемою, зокрема, розділ, який присвячений кримінальним правопорушенням у сфері господарської діяльності. З часів його першої редакції кожна стаття зазнала змін, що є надзвичайною проблемою законодавця кримінального кодексу, зокрема. Які запобіжники закладені у філософію нового кримінального кодексу, які б не дозволили повторитися такій ситуації? З приводу загальної частини зрозумів, пане Микола Іванович, ви зазначили. А от саме в спеціальній частині. Дякую. Я скажу так, що ми по злочинах в сфері господарської діяльності обмежили мінімум. Тобто ми вилучили звідти все зайве, включили тільки ті статті, які, без яких обійтися неможливо, з огляду на наші міжнародні зобов'язання, на зобов'язання перед Європейським Союзом. І як зробити так, щоб вони не змінювались надалі? Ну, це, напевно, неможливо. Але разом з тим...
Тут дуже важко відповісти саме по цьому розділу. Знаєте, ми аналізували чинний кодекс, звісно, порівнювали і все законодавство, яке стосується цієї галузі. І там, де в законах йшлося про кримінальну відповідальність, ну, ми вимушені були передбачити її. Там, де не йшлося, не передбачали. І багато чого дійсно виключили. Да. Вячеслав Олександрович хотів доповнити. Тоді дочекайтесь мікрофону, будь ласка. Вячеслав Мангоцький, член робочої групи. Є ще жодне положення, яке стосується частоти втручання можливого Верховної Ради в текст Кримінального кодексу. Ми розуміємо, що це боляче буде сприйматися, але ми так само переконані, що Кримінальний кодекс – це не те, що можна ворушити і переробляти чи не щодня, чи по 4 закони в один день. Ну і потім це ж ідея, про яку говорив уже згадував Микола Іванович, що фільтром має стати пленум Верховного суду, який має або схвалити, пропустити законопроект, прийнятий Верховною Радою в першому читанні, або ні. Якщо будуть ці запобіжники, а ще ж кримінологічна експертиза передбачена і багато інших, якщо це буде, ну то кількість свавільних змін однозначно скоротиться, не можна сказати, що їх не буде, але оті запобіжники ми пропонуємо. І останнє питання, пане Володимире. Ваше питання в порядку загальної дискусії. Гаразд, буде першим. Дякую. Мене чутно, да? Я Володимир Сущенко. У мене питання, незважаючи на те, що незнання закону не звільняє від покарання, все-таки для кого пишеться закони взагалі, зокрема, кодекс? Бо мені здається, що Юрій Васильович не до кінця сказав, що для правозастосовців. Да? А мені видається, що все-таки для людини. Юрій Пономаренко, член робочої групи. Я інколи колегам, коли вони говорять, для кого пишеться кодекс, інколи питаю, а коли ви у відпуск поїдете, там, чи відрядження тривали, ви можете двері своєї квартири лишити не замкнути, а на двері повісити примірник кримінального кодексу і розгорнути його на сторінці, де там 185. Хтось це робить? А чого ні? Якщо ви вважаєте, що людина, яка прийде до вас вчинати крадіжку, може утримати знання кримінального кодексу. Ну, будьте ж відвертими, будьте послідовними. Якщо ви вважаєте, що кримінальний кодекс написаний для людей, щоб вони не вчиняли крадіжок, то не замикайте двері, а вішайте на двері текст статті 185. Але ж ви цього не робите. Кримінальний кодекс написаний для тих, чию поведінку він регулює. А регулює він не поведінку приватних осіб, регулює він поведінку суддів, визначаючи, відповідно до частини 2 статті 19 Конституції, підставу, склад кримінального правопорушення і межі повноважень держави щодо особи, яка вчинила. А забороняє красти не кримінальний кодекс. Господь Бог не вкради. Конституція, проголошуючи непорушність права власності. Цивільний кодекс, непорушність права власності і так далі. А кримінальний кодекс написаний для судді, щоб суддя знав, як поводитися з тими, хто переступив оті заборони, і правильно суддя вчинив стосовно особи, яка вже вчинила крадіжку. Дякую. Дуже дякую. Я б додав би ще, з вашого дозволу. Знаєте, з цим можна погодитись, якби ми говорили лише про такі загальновідомі кримінальні правопорушення, як вбивство, як заподіяння тілесних ушкоджень, як крадіжки і так далі, коли всі розуміють, що цього робити не можна. І кодекс в руки для цього брати не треба. Але дуже часто люди планують якусь свою діяльність, от, зокрема, господарську, фінансову, якусь діяльність в іншій сфері, і вони мають відкрити кодекс для того, щоб зрозуміти, а чи карається сьогодні товарна контрабанда, наприклад, або чи карається сьогодні підприємницька діяльність без ліцензії. І якщо вона, людина, побачить там певну відповідь, то вона приймає рішення. Тому ми і говоримо про принцип юридичної визначеності, який надає людині можливість визначатися наперед, чи буде вона щось вчиняти, чи ні.
Якось так. Я перепрошую, давайте ми продовжимо в порядку загальної дискусії. Добре? І питання буде якраз, ми бачимо, що є велика кількість дискусійних питань і в робочій групі. Напевно, приймалися рішення про те, які склади кримінальних правопорушень варто залишити апріорі, які потрібно вже давно позбутися тексту кримінального кодексу. Приймалися різні підходи до того, як обчислювати санкції, яку тяжкість визначити. Скажіть, будь ласка, таке питання. Яким чином досягався консенсус між членами робочої групи і чи, наприклад, долучалися якісь фахівці з інших сфер знань при підготовці до визначень, понять і так далі? Кажіть. Я почну, скільки на мене організація роботи. Ми зразу домовилися, що може бути такі питання, які не поділяють всі члени робочої групи. Треба виходити з цього. Як? Голосуванням. І домовились, яка повинна бути більшість. Якщо за це питання голосує більшість, ми стаємо на цю позицію. Це, хочу сразу сказати, і мій досвід роботи з цим кодексом, це не завжди правильне рішення, як може кожному здатися. Але не можна зациклюватися і сидіти отут. Отак, і ми не можемо далі кроку зробити. Давайте ми зараз визначимо так, проголосуємо, да, і працюємо далі. Але далі може виявитися, що то рішення, яке ми прийняли, воно не вписується далі в нашу концепцію. Да. Ми повертаємося до того і кажемо, ні, все ж таки, давайте ми зробимо отак, і тоді системно викладемо цей матеріал. Це колективна робота. Розумієте, це я знаю одного моєго знайомого, який йому поручено, він один, білорус, написав один. Взяв і написав кілька білорусів. Все, фото. А у нього своя концепція, він послідовно все виклав, все, він сперечався, все. І положив, да. Потім були зауваження, все, була процедура парламентська, але він один писав. А у нас 11. Хай буде, беруть участь там активно 9. Там 10, 11 приєднуються все. Але треба ухвалювати рішення. Так от ми і працювали. Я наведу приклад простий. Нам часто закидають, що от, мовляв, ви ж в 19-му році на конференції в Харкові проголосували, чи затвердили, чи ухвалили концепцію, в якій було зазначено, що буде розроблятися кримінальний кодекс і кодекс про кримінальні проступки. А де ваш кодекс про кримінальні проступки? А він був. Ми його розробили. Робоча група мені доручила, і я тоді скинув певні матеріали, вийшов такий, наче кодекс про проступки, але потім я доповідав і розповів робочій групі, що дивіться, до чого ми прийшли, що ці положення в кримінальному кодексі і точно такі самі в кодексі про проступки. А потім законодавець забуде, там поміняє, там не поміняє. І взагалі, де це бачено, що в двох різних законах були однакові положення? А таких положень дуже багато, тому що всі інститути загальної частини кримінального права, вони майже всі однакові. І тоді ми перекреслили цей етап роботи, і кодекс про проступки більше не згадуємо. У нас все, ми проступки визначили тепер в кінці кожного розділу особливої частини, є окремо викладені проступки. Отак. Скажіть, що, будь ласка, а як зараз автори розробили певну логіку, наповнили зв'язки системні між різними положеннями проекту? Як убезпечити, щоб ці зв'язки збереглися при проходженні парламентських процедур? Тобто надалі буде... я бачив, просто навіть робоча група зустрічається з парламентарями, правильно ж? У Юрія Васильовича є досвід. Пам'ятаєте, покійний пан Кармазін, голова комітету, Юрій Васильович і Борисович Слава Іванович, вони ходили утрьох скрізь, представляли кодекс. Напевно, і зараз так щось буде, да, Юрій Васильович? Да. Розкажіть, як це було. Ми приходили, і ще міністр юстиції нас підтримав. Приходили і слухали депутатів. От, наприклад, одна каже, не треба кримінальний кодекс криміналітету.
Так, не годиться. Давайте кодекс про кримінальну відповідальність України. Кодекс законів. Або давайте карний кодекс, як у Польщі. Давайте так зробимо, так? От. А ми потім пояснили, що ну можна, звісно, карний кодекс, але є якась традиція. Кримінальний – це не тільки кримінальний, але це і свод законів про боротьбу з кримінальним правопорушенням, тоді казали злочини, так? Ти ще не знали кримінальне правопорушення. Ну і депутати на комітеті проголосували залишити цю назву. Але якщо ви будете дуже уважні, вони там проголосували, а розділ та другий став закон про кримінальну відповідальність. А у нас був кримінальний закон. Тут змінили, а тут забув. І так багатенько є, коли не системно до цього підходить. Я думаю, якщо президент буде ініціатором, то я думаю, ми з ним домовимося, хто буде представляти і хто буде з комітету бути. Ну, дай Бог, щоб ми дійшли до цього етапу. Мене звуть Кулименко Олексій, я з Офісу Генерального прокурора. Шановний доповідачі, я хочу вам сказати, на мою особисту думку, прийняття нового кодексу в цей час, це буде колапс правоохоронної системи. Зараз сказати. Так, я розумію. Ну, навіть коли потім. Тому в мене кілька питань. Одне з тих, що чому ви все ж таки вирішили приймати новий кодекс, а не оці принципи закласти в системні зміни діючого кодексу? Тому що одна із проблем, яка, на мою думку, очевидна, що всі позиції, які були висловлені Верховним судом, вони з'їдуть на нівець. І ми будемо цю практику нароблювати знову. Знову і знову, з новим кодексом. Це одна проблема. А друге, про це вже казали, як ви вважаєте, чому новий кодекс цей, якщо він буде прийнятий, він не отримує таку ж долю, як цей кодекс, який вже внесено близько 1500 змін. Як ви вважаєте, чому це не відбудеться? Тому що, на мою думку, то на депутатів дуже складно впливати, очевидно, як показує практика. І ваша така цікава ідея, що черговість внесення змін, що вона повинна бути врегульована. Однак для цього треба внести зміни, по-моєму, ще в Конституцію, може, в регламент Верховної Ради. Тут цих змін нема. Тому тут, по-моєму, ще багатенько треба працювати, щоб він якось запрацював. Ми якісь механізми передбачаємо, що... але сказати, що ми впевнені, що не буде так. Буде складніше депутатам. Тут, да, ми запобіжники, починаючи, що таке шкода, розмір шкоди, ступінь тяжкості, типова санкція. Ми все це зав'язуємо системно. Для того, щоб, якщо ти отут торкаєшся одного, то треба і раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А це потягне за собою знову. І я думаю, якщо нам довірять там давати висновки на такі законопроекти, ми будемо пояснювати, що дивіться, ваша пропозиція відповідно протиріччя з концепцією, зі структурою, з системою, з принципами, і тому або відмовтесь, або проголосуйте. Тут ще одне. Ми не маємо думати лише в межах кримінального кодексу. Там, що ми могли, що від нас залежало, ми зробили. Але давайте не забувати ще дві речі. Перша – закон про правотворчу діяльність. Він запроваджує певні обмеження для законодавця. І коли він набере чинності, вони не зможуть так легко вже вносити зміни постійно. Це перше. Друге. Вже дуже давно конституційники говорять про необхідність обмеження законодавчої ініціативи депутатів. І коли це станеться, а це станеться, повірте мені, бо ми йдемо в Європу, і Європа нам не дозволить, щоб кожен окремий депутат, змагаючись з іншими за кількість внесених законопроєктів, продовжував оцей бідлам. Тому все буде трошки не так, але треба потерпіти. От коли буде прийнятий наш кодекс, якраз пройде там кілька років, і ці всі зміни, вони стануться одночасно.
мікрофон. І цим самим питанням ми відкриваємо більш широку дискусію. Тому, шановні учасники, будь ласка, піднімайте руки. Добре, запам'ятав. Я прошу вибачення, але коли я відкриваю єдиний державний реєстр судових рішень, то інакше, ніж колапсом, теперішню ситуацію права застосування мені фактично назвати дуже і дуже складно. І ви про це знаєте набагато краще. І йдеться не лише про Київ, про Верховний суд або про ВАКС, а йдеться про абсолютно різні рішення, коли в абсолютно аналогічній ситуації одній особі призначаються 2 роки позбавлення волі із застосуванням 75-ї, то й у другому вироку. І обставини аналогічні, бо ми знаємо, що переважна більшість вироків хочемо ми не хочемо, але вони під кальку пишуться один з одного. За тих самих обставин, чому ж це 6-8? Причому реально. Чому? Пояснити важко. Ми чудово розуміємо те, що зараз відбувається з злочином проти власності. Внесли правку щодо вчинення в умовах воєнного стану. І що тебе робити? Пробачте за кожну пачку цигарок. 10 років? Ну так, як воно має бути. Чи як мінімум 5. Тобто казати про те, що ми дуже нашкодимо тим, що ви отримаєте нормальний, системний, виважений, обговорений разом з вами, продуманий нормативно-правовий акт, де не буде отакого свавілля 2 або 9, лише тому, що комусь так схотілося. Навіть сьогодні ми розмовляли в службі пробації, і таке маленьке питання. Зараз досудова відповідь готується лише у тому випадку, коли за злочин передбачено покарання не більше 5 років позбавлення волі, відповідно, немає обмежень, передбачених 75-ю. Але інколи суди на початку слухання призначають або просять зробити досудову відповідь, досудову доповідь. Чому? Вони вже на початку слухання знають, що вони застосують 69-ту у тому випадку, де фактично вона може покарання у виді 5 років може бути застосовано лише через 69-ту, через призначення більш м'якого покарання, ніж передбачено законом. Чи це не упередженість? Тобто таких питань можна знайти дуже багато. Тому я дуже вас закликаю всіх не боятися нового кодексу. Повірте, зі своїми студентами, з практиками. Ми неодноразово намагалися працювати і практично опрацьовувати цей кодекс. Оті, які прийшли на 2-3 курс університету, і колеги мої, які всі викладачі, крім того, що практичні працівники, підтвердять. 2-3 заняття, і студенти майже перестають робити помилки. Це перше і ще один момент. Освіта правника і юридична освіта. Ну зараз ми вже дійшли до того, що нам посли G7 в маленькому документі рекомендації для України абзац присвячують юридичній освіті. Припиняємо готувати, що зря, як зря, тих, хто взагалі нічого не може. Рішення Єврокомісії. Майже сторінка по юридичній освіті. Це не такий великий документ. Тобто, якщо ми зможемо подолати з одного боку рівень підготовки правників, і це буде дійсно правники, а не те, що, пробачте, досить часто ми зараз маємо. А перший крок, як на мене, вже досить серйозно зроблено. Сьогоднішні 150 балів – це дуже болюче рішення для навчальних закладів, але, по суті, це державницьке рішення. Далі буде рішення щодо оцінки вступників до магістратури, і, мабуть, кількість правильних відповідей не має бути 30%. Для того, щоб стати суддею, треба відповісти на 75%. А для того, щоб закінчити навчальний заклад, 30 достатньо. Це навіть єдиний іспит після магістратури. Тобто це ті речі, які за наявності політичної волі вони будуть регулюватися. І якщо оці відмінники, дійсно ті, які можуть хоча б на 60% правильних відповідей дати правильні рішення запропонувати, повірте, вони зможуть застосовувати. І ті, хто зараз працюють, зможуть застосовувати. Будь-чому новому треба вчитися. Шановні члени робочої групи, у мене купа запитань, насправді. Який у мене ліміт? По-перше, я хочу висловити величезну повагу до вашої роботи. Я сам трошки був причетний до створення подібного документа, тому
якщо ви ще можете знаходитися разом в одній кімнаті, не побили один одного і нормально спілкуєтесь з людьми. Я знаю, що ви вислухали багато критиків в свою адресу, але все рівно виходите і спілкуєтесь. Я знаю, що це багато чого вартує. Тому, щоб я далі вам не сказав, це не буде означати, що я не поважаю вашу роботу. Да, ну, у мене, мабуть, кілька запитань, скоріше, ну, може, і репліки. Ну, перше, я не можу сказати, що я не, ну, детально до букви вивчив проєкт кодексу. Там треба посидіти, як суддя, я ж розумію, що судді зависають над однією фразою і можуть тиждень думати, що вона означає. Тому мені треба промоделювати, ну, те, що мені подобається одразу, от просто навіть побіжно вивчивши кодекс, це звуження вилки покарань, що дуже важливо для, ну, так скажемо, відчуття справедливості в суспільстві. Зміна правил складання покарань, здається, вони стали більш прозорими і більш справедливими. Я взагалі вважаю, що за кожний епізод людина має отримувати білет відповідної вартості. Ну і там обмеження. Ну, от те, що можу сказати, ще було пару моментів, але все ж таки хочу деякі з'ясувати питання. Мені не зовсім, от у мене таке філософське питання. В чому зміна кримінальної політики? Ми ж для того пишемо кодекс, що, ну, передбачається, що він якось змінить кримінальну політику. Якщо можна, проясніть мені у співвідношенні, я не про формулювання, про співвідношенні тих злочинів, складів злочинів, які існують зараз, і ті склади злочинів, які існують в новому кодексі. Незалежно від зміни формулювань, вони всі переносяться просто в різні, ну, по-різному сформульовані. Чи частина уходить, частина з'являється і таке інше. Буду вдячний, якщо певні там прояснення з цього приводу. Я не дуже зрозумів, для чого в кодексі, бо цілий розділ називається, здається, формула кваліфікації. Може, я не точно відтворюю. Мені здається, це більше процесуальне питання. Як формулювати обвинувачення? Якщо ви поясните, для чого це саме в кримінальному кодексі, бо я не до кінця це розумію. Мене трошки насторожила норма. Я розумію, що ви намагаєтесь запобігти часті зміні кодексу і раптовому, там, скажімо, раптовій зміні цього кодексу. Ну, із того, що я зрозумів, вводяться такі канікули. Ну, тобто прийняли закон кримінальний, скажімо, посилили відповідальність чи створили новий склад злочину. І дається певний час, ну, для того, як я розумію, для того, щоб можна було завершити для набрання чинності цим законом те, що ти злочинного хочеш зробити. Ну, поки воно не злочинне. Мені трошки це насторожує, ви розумієте? Тобто, ну, там є норма, що, дивіться, є норма, я не ручаюсь за точність відтворення. Якщо вводиться новий склад злочину, або, скажімо, посилюється покарання, то ця норма вводиться, ну, через певний час, тобто не одразу, не на наступний день, а там з 1 січня, ну, не буду за точність ручатися. І мені здається, що це трошки небезпечно. Бо людина, яка вчиняє ті дії і знає, що вони будуть криміналізовані через місяць, вона має канікули для того, щоб їх завершити. І мені трошки це, ну, важко збагнути, так скажемо. Чи треба це робити. Ну, мабуть, останні задам, щоб я не займав весь час. Я трошки зупинився на такому складі, як зловживання владою, ну, теж, можливо, службовим повноваженням, то, що зараз це називається. І у мене склалося враження,
що, скажімо, там воно так сформульовано, зловживання влади, яке там, ну, внаслідок якого, скажімо, з публічних фондів вибуло там майно, призначення завищених там якихось виплат і таке інше, надання якогось блага чи майна, це зловживання. Ну, я не бачу зворотнього. Коли внаслідок таких же дій забирається майно у особ, у третіх особ в публічні фонди, або не доплачується те, що має доплачуватися, і, ну, і таке інше. Тобто, в мене склалося враження, буду вдячний, якщо ви його мене поправите, що, ну, створюється таке поняття корисне зловживання і злочинне зловживання. Тобто те, що на користь держави, непогано. Те, що завдає шкоду держави, це злочин. Можливо, це не, ну, якась недолік формулювання, а можливо, у вас закладена якась концепція. Ну і наостанок я просто хочу ще раз. Я думаю, що багато ви вислухали з цього приводу критики, і сьогодні я почув певне підґрунтя самого, ну, самого, самої мови кодексу, чому він так сформульований. Я ж так все ж таки вважаю, що кодекс пишеться для людей. Я тут підтримую мого колегу. Да. Це не просто філософія, це вимога законодавства, вимога фундаментальна. Не можна засудити людину за законом, який не є ясним, який не є доступним, який вона не знала. Якщо людина читає, для неї це незрозуміло, ну, виникає питання про доступність кримінального закону. А мені здається, з самого початку здалося, що мова кодексу побудована, знаєте, по принципу Ікеї. Ми вам даємо деталі і даємо інструкцію, а ви самі зберіть його там. От для того, щоб зрозуміти зміст, конкретний зміст певного положення, мені треба по певним гіперпосиланням походити, ну, так скажемо, кілька хвилин, а потім повернутися і перепровірити. І так, я розумію, що це забавно буде спостерігати за тим, як один суддя районного суду дзвонить іншому і каже: «Слухай, у тебе що вийшло от з цим складом злочину?» Пане, от, я перепрошую. Але два питання. Мені не шкода, вони врешті-решт вони звикнуть, навчаться. Но питання у тому, що людина має це розуміти. Тому, можливо, я все ж таки ще раз наголошу на тому, що ясність і доступність. Доступність не тільки, ну, фізична, але доступність інтелектуальна кримінального закону. Це і є важливим принципом. Вибачте за довгу... маю багато запитань. Спочатку ще ремарку зроблю. Дякую. Питання з приводу зловживання службовими повноваженнями ми не будемо відповідати, тому що ми домовились на початку, що конкретні склади кримінальних правопорушень, їхні ознаки ми не розглядатимемо зараз в межах теми про філософію проєкту. Але ви зафіксували собі питання стислене, які перші два, правильно? Чи попросити Аркадій Петрович на це ще раз? Це все. Я була кваліфікація, все це я записав. Стоп. Починаєш? Будь ласка. І ще перед тим, як ми будемо відповідати, скажіть, будь ласка, чи є ще люди в залі, які хотіли би задати питання? Я б... Так, звичайно. Після цієї репліки, добре, я запам'ятав. Добре. Орієнтуємось на 2-3 питання. Добре, з приводу кодекс для людей, Аркадій Петрович, ми це вже обговорили, і ви просто висловили свою думку. З приводу зловживання зустрінемось окремо. Проект містить 500 000 слів, і ми їх всі не пам'ятаємо. І коли професіонали обговорюють конкретну статтю, вони її кладуть перед собою, і тоді там можна говорити про якісь зауваження. Щодо формули кваліфікації, немає у нас розділу формули. У нас є окрема стаття,
Ми подумаємо над тим, чи варто її вилучити. Наприклад, коли будемо прикінцеві перехідні положення писати, може ми її перенесемо в КПК, але загалом розділ присвячений, він називається «Кримінальна правова кваліфікація». Ми надзвичайно пишаємось тим, що нарешті у нас після Молдови, після Іспанії, після там ще деяких країн з'явились хоча б якісь зачатки того, як треба кваліфікувати. Тому що КПК, здається, 40 разів згадує про кримінальну кваліфікацію і ніде не пишеться, що це таке. А ми це нарешті написали. І тепер, коли ви, як суддя, будете кваліфікувати діяння, то будете читати кодекс, а не порівнювати між собою точки зору Навроцького, Дударова там і ще когось, як вони вважають, треба кваліфікувати. Да, і з власною співвідношення. Що стосується того, коли набирає чинності, тут є над чим подумати, але ми дуже боїмося тієї ситуації, щоб не повторилась, як зараз, коли я спеціально рахував колись, приблизно 40% всіх законів про внесення змін до Кримінального кодексу набирали чинності вночі в той день, коли люди їх ще не бачили. А інші 50% набирали чинності наступного дня після їх опублікування, коли люди там бігли з роботи, купили газету або не купили, і вони ще не знають, що в тому законі, але з наступного дня їх вже можуть притягувати за це. От. Так. І залишається лише кілька відсотків законів, які набирають чинність через 10 днів або там встановлений строк. От ми до чого йшли. І я думаю, що дуже рідко буде такий випадок, коли щось ми забули криміналізувати і раптом треба. Ну, вже заради такого випадку, а до речі, у нас там написано як правило, законодавець зробить виняток. Добре. І не буде чекати там певний строк. Дякую за відповідь. У нас ще є питання з онлайну, і тому я задам кілька з них. Сьогодні у нас так дискусія точиться навколо того, для кого ж кримінальний кодекс, для людини, не для людини і так далі. І з огляду на презумпцію знання законодавства кримінального, як розглядається, які можливості для того, щоб зробити його більш зрозумілим для цієї людини? Таким питанням цікавляться наші слухачі, будь ласка. Чим же він незрозумілий? От, знаєте, він мені дуже зрозумілий. Взагалі кажуть, хтось із великих, я зараз не згадаю, хто саме, сказав, що то не наука, якщо вона не користується математикою. Ми його максимально математизували. А? Ні, тільки не Ленін. Хтось до Леніна задовго. От. І хтось відкрив цей кодекс і попав на сторінку, де написано «алгоритм». І оце слово «алгоритм» настільки злякало всіх, що всі подумали, що вони не в кримінальному кодексі, а десь залізли в якісь математичні інструкції. Але алгоритм – це лише послідовність дій. І у нас там 5 пунктів. В якій послідовності треба це зробити для того, щоб отримати результат? Невже це складно? Коли ми відкриваємо особливу частину чинного кодексу, ми бачимо, візьмемо там статтю, наприклад, десь про наркотичні кримінальні правопорушення. Читаємо, як в хащі залізли. Те-те-те, або, знов щось, а також, чи. І починаєш шукати, а де ж та форма діяння, яку вчинила ця особа, і не можеш знайти. І ми зараз в нашому проєкті поділили всі статті особливої частини на пункти. І в кожному з цих пунктів виділено або діяння, або іноді рідко буває там предмет чи суб'єкт, як правило, діяння. І дуже чітко видно, що особа, яка там керуючись тим-то, скажімо, викрала там, що вона там ще поширила там, ну і так далі. Чітко визначення діянь. І ми тим самим пішли від цих дієслів
доконаного, недоконаного виду, які не дають нам можливості з'ясувати, а коли ж діяння завершено. Ну, наприклад, поширення. Коли завершено діяння? Коли вона вже поширила, чи коли вона почала поширювати? За чинним кодексом ми не можемо це з'ясувати. Тому ми виклали інакше. Дія визначена в пункті. Набула, здобула, поширила. Або іноді пишемо поширювала, або перемістила, або переміщала. І це кожен раз має чітке значення, і іншого вже тлумачення бути не може. Це для того, щоб суди не помилялись, щоб судова практика була завжди однаковою в цих питаннях. От все так робили для того, щоб всім було зрозуміло, що вони прочитали. І потім завершення в кожній статті. Особа, яка те-те-те-те вчинила злочин, наприклад, третього ступеня. Побачив третього ступеня, подивився в загальній частині, а що воно таке, третього ступеня? А це злочин, який карається тим-то і тим-то. От і все. Ось вам санкція. Що ж тут складного? Окей, дякую. В нас ще не багато часу. Давайте дамо можливість задати питання і на 2-3 фінальних питання і готуватимемося до завершальних слів. Будь ласка, питання було Вероніка. Мікрофон. Дуючись на годою, це вже наша друга зустріч, тому що я так само брала участь у зустрічі, яка відбувалася з почесною групою і з поважною групою з офісом генерального і в тренінговому центрі. Мене звати Вероніка Плотнікова, я представляю ОГП. У мене питання такого характеру. Перше. Тут вже пролунали, дійсно, я абсолютно плюсую, що нарешті у нас на нормативному рівні з'являється щось, що стосується правил кваліфікації. Але ми декілька разів сьогодні згадували про слово криміналізація і декриміналізація. І у мене питання до авторів. Чи розглядали ви взагалі необхідність і можливість існування саме в тексті кримінального кодексу основних хоча б правил чи вимог до криміналізації та декриміналізації з огляду на те, що 1500 правок до КК теперішнього? Ну, так само можуть існувати, і про це ми говорили. А по суті, для законодавця немає жодних підстав, і ніхто не буде читати Кудрявцева, Іншакова чи когось іще з кримінологів, розглядаючи це питання. І другий момент. Коли ми говоримо про перехідний період, ми розуміємо для себе, що новий кримінальний кодекс, він так, дійсно, з іншою філософією, і він навіть з іншою математикою, і з іншою кібернетикою всередині. Але буде існувати питання сукупності злочинів так само, буде існування питання оцінки тих злочинів, які за темпоральними нормами мали би оцінюватися старим кодексом. І як працювати в цих правилах, коли у нас той кодекс про зелене, а цей про квадратне? Дякую. Питання впирається в те класично, з чого ми почали сьогоднішню дискусію. А для кого написаний кримінальний кодекс? Чию діяльність він має регулювати? Ми виходимо з того, що кримінальний кодекс регулює діяльність держави в особі суду по відношенню до особи, яка вчинила кримінальне правопорушення. Визначає для держави підстави здійснення нею повноважень до цієї особи і межі цих повноважень. Діяльність держави в особі Верховної Ради щодо створення приписів закону будь-якого, кримінального чи цивільного, відповідний закон, ну, може, звісно, ми трошки десь допускаємо це і в чинному кодексі, скажімо, в статті про конфіскацію майна. Пам'ятаєте, там може бути встановлена лише за тяжкі чи особливо тяжкі корисливі злочини. Це для кого написано? Для Верховної Ради. Як будемо санкції конструювати в особливій частині, то пам'ятаємо, що встановити конфіскацію можемо тільки. Є такі точкові приклади того, тих випадків, коли парламент сам для себе правила встановлює. Але такі глобальні правила, як підстави криміналізації, ну, вочевидь, їм не місце у кримінальному кодексі, не регулює кримінальний кодекс діяльність держави по криміналізації діянь. Та й зрештою, ці діяльності, Вячеслав Олександрович слушно підказав, дуже багато політичних. Окрім правового, там ще треба і політичне рішення приймати стосовно того, чи ну, дійсно, кримінально-правові засоби будуть найкращими, і чи дійсно ці кримінально-правові засоби є доцільними, чи дійсно вони є ультіма раціо, ну і так далі. Стосовно перехідного періоду, так, шановні колеги, це дійсно, мабуть, одна з таких зараз найбільш нагальних проблем, яка стоїть.
до вирішення якої ми потихеньку підходимо, хоча мені було доручно ще 5 років тому назад, на початку нашої роботи, думати про це. Я 5 років думаю над цим, відверто скажу. Але яким він буде цей перехідний період, складно сказати. Безумовно, в прикінцевих і перехідних положеннях мають бути врегульовані всі ці питання. Да, ви звернули увагу на деякі з них, скажімо, сукупність кримінальних правопорушень, до якої входять окремі правопорушення, що були вчинені при чинності старого кодексу, а інші правопорушення вчинені вже при новому кодексі. За якими правилами призначати покарання? Ну, принцип, безумовно, зрозумілий, що за тими правилами, які кращі для людини. Якщо це виявиться правила попереднього кодексу, кращі, більш м'які, як закону часу вчинення, за ним. Якщо в якійсь частині ми скажемо, ага, а новий кодекс тут пом'якшує чи іншим чином поліпшує, то за ним. Але це загальне правило, а його треба зламлювати до багатьох конкретних ситуацій. І оце якраз і є завдання, яке треба вирішити в прикінцевих перехідних положеннях. Це те, над чим ми і працюємо потихеньку, і над чим, знаєте, почати більш активну роботу зараз складно, бо проєкт сам є живим інструментом. Сьогодні ми, Микола Іванович згадував, достатньо серйозну новацію зробили та посипанням тяжкості. Буквально декілька годин тому перед цією зустрічю. Коли вже більш-менш буде зрозуміло, коли останні крапки будуть поставлені, тоді вже можна предметно вирішувати отакі прикладні питання. Я їх бачу достатньо багато. Тих предметних прикладних питань, які треба буде вирішити в перехідних положеннях від чинного кодексу до такого. Дякую. Це єдина група, я можу сказати, з тих, які були створені при президенті України, яка всі ці роки працює абсолютно прозоро, зрозуміло. Більше того, я написав, було таке, написав свої якісь там побажання чи зауваження, і мені надійшла письмова відповідь на кожне питання. Більше того, я хочу сказати, в Гуглі ці відповіді є. Ваші відповіді на мої запитання. Я нещодавно був здивований. Тому я просто хочу висловити дійсно подяку, величезну роботу. А як буде, поживемо, побачимо. Тому що дійсно ніяких гарантій від робочої групи у нас немає підстав вимагати, як буде прийнято і все інше. А щодо ремарка, щодо кодексу на дверях. Ну, на щастя, я жив в ті часи, коли в селах, в яких жили мої родичі, двері взагалі не зачинялися. Ніколи. І без всяких кодексів, без нічого. Да, просто не зачинялися. Хоча був засов, який там, да. Тому справа не в кодексах для того, щоб двері не зачинялися і щоб люди не крали. Зовсім не в кодексах. Але в той же час я вважаю, що тексти, коли я задавав питання, для кого написано, я мав на увазі в першу чергу зміст текстів. От те, що Микола Іванович пояснив там з приводу цього там розділу, да, речення прості. Я думаю, що лінгвістична експертиза, мабуть, теж внеслась. Сподіваюсь, свій. Я останній варіант, не, чесно кажучи, не читав. Але ви знаєте, я згадую лекції Абрама Львовича Рівліна на своєму першому курсі в 1968 році, який казав такі речі, що мова правників, ну, юристів так і назвав, я зараз ці часи вживаю, це мова птаків. Птахів. Тому що тільки птахи і тільки правники здатні розуміти одне одного. А бажано, щоб ви навчилися говорити і писати такими мовами, такою мовою, щоб вас розумів двірник і академік однаково. Ось про це я задавав питання. Тому, якщо ми пишемо для правників, які мають спеціальну освіту, підготовку, це одна річ. Але закони повинні, і вони повинні бути цікавими людям, і вони повинні розуміти сутність цього закону, про що там йдеться. Ось про що я задавав питання.
А хто їх буде, ну, застосовувати, будуть точно правники, да, судді, там, адвокати, слідчі. Я можу багато чого розповідати про те, як арештовані вивчають закони в камерах і готуються до допитів. У мене багатий досвід, починаючи з Тобольського острога. Тому читають, вивчають, тренуються, готуються до допиту. Тому що треба ж захищати себе. Коли вже вчинили, так. Да. А от треба, що, ну, на мій погляд, всі закони, це не стосується кримінального, я про всі закони кажу, про всі абсолютно закони. Тому що, на жаль, в нас написані так закони, що навіть правники не всі і далеко не завжди можуть в них розібратися. Ось про що йдеться. А вам дякую. Дякую. Будь ласка, мікрофон далі. Руменко Олексій, у мене, ну, скажімо так, побажання, прохання. От я вдячний за те, що зробили такий глосарій. Це дуже корисна, на мою думку, річ. Однак, перечитавши глосарій, виникло дуже багато питань, от наскільки воно чітко сформульовано. То прохання в тому, щоб, ну, передивитися ще, так сказати, свіжим оком і з формулюванням, бо вони ж все ж таки використовуються у всьому документі, якщо він буде прийнятий. І якщо ми по лише там по філософії, у мене все ж таки є от таке питання по глосарію. Багато питань, ну одне. От дивіться, зброя – це предмет, який придатний там для спричинення смерті людини. Чому при цьому один із ознак, то це має спеціальний правовий режим, вилучений з обігу, або є предметом дозвільної системи. Але чомусь з цього переліку, крім гладкоствольної мисливської зброї, от як в цьому кодексі, так і в цьому чомусь гладкоствольна мисливська зброя не є зброєю. Хоча вона здатна спричинити смерть людини, це очевидно. От ви можете пояснити, чому залишається вас? Здатна спричинити. Далі будуть ваші заключні слова. Готував це формулювання і мушу відповідати за нього. Чого взагалі в глосарії з'явилося визначення зброї, та через те, що законодавець не спромігся його зробити. Мусимо щось писати. Чому виключили гладкоствольну мисливську зброю? Є цілий ряд аргументів. Перший – наші вітчизняні традиції. Другий – позиція міжнародно-правових актів. А третій, що зброя – це те, що призначено для враження людини, а гладкоствольна мисливська призначена для враження зайців, качок. Тобто вона об'єктивно не здатна для, ну, нанесення великої шкоди, для масових, ну, не будемо ми порівнювати дубльтівку і автомат, який може чергами стріляти. Гладкоствольна мисливська – це та, що може, але ж і кухонний ніж теж може бути використаний, як це є. А це не гладкоствольна. Прошу пробачення. Так це не різний карабін. Різний правовий режим у цієї зброї. Цієї зброї інший правовий режим. Ну, чим це взагалі треба виключити? Так, ні, по-перше, ми не зовсім виключили. Ми ж передбачили незаконні дії з гладкоствольною мисливською зброєю. Це є кримінальний проступок. Не йдеться про декриміналізацію, йдеться про врахування небезпеки такої зброї. Ми ж і по-іншому враховуємо. Ми кажемо, що дії із автоматичною зброєю чи із відповідної кількості зброї, вони підвищують ступінь тяжкості відповідних посягань. Тобто враховується небезпека в першу чергу. Ну і потім ті фактори, про які я говорив. Це показує наочно, чому не потрібно постатейно розбирати інші положення, тому що так можна сидіти кілька днів, напевно. І дуже коротко. За похвалу терміналогічного розвилу, це не, ну, туди всі вкладалися. Це водночас відповідь на запитання, для кого кодекс. От ви кажете, там складний, мені хотілося вам поставити запитання, а що треба виконати, щоб він став простий? Але я відповідаю, от дивіться, є термінологічний розділ загальний, є термінологічні розділи для розділів.
ну, від, де роз'яснюються відповідні поняття. Людина взяла, прочитала такий склад злочину, почитала визначення, ті поняття, які їм не зрозуміли. Якщо ми підходимо до кваліфікації, ну, кваліфікує ж не людина переважно, кваліфікують спеціалісти. Це ви як прокурор, там, слідчий, я адвокат, даю оцінку, суд врешті-решт і тому подібне. Взяти призначення покарання, ну це ж теж люди з освіти, це теж люди з досвіду. Призначення покарання, звільнення від покарання, це ж теж включаються фахівці, які готуються. Ну то зрозуміло, що ми не зможемо всім роз'яснити на, ну як там селянину, як Володимир Миколаївський сказав і так далі. Але є поняття, які ми намагаємося роз'яснити і для людей, а є процедура застосування, яку будуть застосовувати переважно фахівці. Звичайно, якщо там є якісь положення, які є дуже складними, ми готові їх переглядати. Але вилучати там загалом все, ну, це неправильно. Дякую. Давайте, будь ласка, на цьому і закінчимо обговорення. Колеги, ми звикли, що кримінальний кодекс – це згорток паперу. А наш проєкт призначений для того, щоб жити в електронній формі. І що це буде означати? Що оті гіперпосилання, по яких ви реєтесь, не буде, не треба буде потрібно, вони будуть випливати самі. Оті визначення, які є в безлічі інших нормативних актів, вони будуть підтягуватися. І не тільки сам кодекс має жити, для цього треба вирішити цілий ряд проблем, а його застосування. Ну, кодекс буде сам підказувати рішення. Є програми, але про це предмет окремих розмов. Я колись їздив на «Жигулі», потім пересів на інші машини. Назад я на «Жигулі» не сяду вже. Так само і ви. Але за комфорт треба платити. Платити в тому числі складністю. Те, що треба щось вивчати нове. Згадаємо, от пан Аркадій згадував кодекс, підготовці якого він приймав участь. Я там тоді на певному етапі був. І пан Володимир був кримінальний процесуальний кодекс. Скільки його проклинали після 12-го року слідчі і прокурори насамперед? І досі проклинають. А що народ сказав? А народ сказав, що після набуття чинності цього кодексу перестали катувати для того, щоб вибити свідчення. Тому що немає потреби в цьому вже. Хай не зовсім перестали, хай зменшились. То бачите, є інструмент, яким користуються слідчі, прокурори, судді, професіонали. Ну, а є ще і те, що більше, і частиною чого ми є. Є народ. Ми намагаємося діяти в інтересах не тільки своїх колег, ну, а і ставимо себе на місце потерпілих, на місце потенційних підозрюваних чи обвинувачених. От в цьому полягає філософія підготовки цього законопроекту. Дякую. Дуже дякую. І я надаю слово для заключних промов нашим спікерам. Будь ласка, Юрій Васильович. Будь ласка. Є речі, може, пов'язані з тим, що, ну, от такий же акт, його ж треба прочитати. Його треба осмислити, охопити системно от той акт. Я не впевнений, що вам вдалося це зробити. От. Навіть подивіться по змісту, але дивлячись на зміст, ну, ви побачите різницю. От тут в кодексі можна знайти, особливо з цими змінами, де шукати ту статтю. Ну, назва, розділ глави не відповідає. І от так шукаєш пальцем, я вже, який причетний до нього, не можу знайти якісь статті. І тільки так от здогадуюсь, що, ага, мабуть, там внесли, мабуть, там, а ну подивлюся оце, а тут подивитись. Книга шоста, 1-2-6 розділів, назва, ласка, проти фінансів, проти господарювання, проти ви. Ну от, і ви зразу сталося щось в житті, да? Надо в ЄРДР носити. Да? От, пожалуйста, подивіться, раз, ага, ну є. Якісь питання, ну що, ну треба осмислити. Ну не можна. От я говорю, як починали з цим кодексом. Літом закінчились відпустки, прийшли 1 вересня новий кодекс. Ну, тільки тому, що він нагадує 60-го року, це далось. А коли перехідні положення, коли були запити, писали, а як бути так, а як бути так, а як бути так. Вроді кодекси можна порівняти нормально.
А питань ми хоч і написали перехідні, але деталі, звісно, ми не змогли передбачити все, що життя поставило. Ну це так є. Я думаю, навряд чи, чи хто зможе і при переході від цього до іншого передбачити всі деталі. Але принципи треба закласти. І виходячи з цього, да, є суддя, є прокурор, які повинні тлумачити ці принципи і прикласти до конкретної ситуації. Так що, ну, це дуже важливо, і з цим треба примиритися. Ну, я ще хочу сказати, от я тут піднімалось питання, ну, а чому не написати, от взяти наші принципи, 8 принципів, да, і переписати оцей кодекс? Не вдасться. Він ідеологічно інший. Вони штучно там. Ми не зможемо все це. Ми, по суті, прийдемо, ну, можна назвати це, нова редакція старого кодексу. Ну, чому? Ну, це буде новий кодекс. Да, ну, може, не буде такої нумерації, як у нас було. Може, ще якесь. Но якщо вже дотримати сучасних трендів і цифровізації, і юридичної визначеності, і все, то, ну, треба попрощатися з ним. Не зразу. Давайте і готуватися до того, що буде цей кодекс. Ви побачите, і мені дуже приємно, що от пан Аркадій казав, от йому подобається, що санкції ми зробили. По-перше, вичерпний перелік, 9 типових санкцій. По-друге, звузили суддівське розсуд при застосуванні. Розумієте, однак ми дуже часто адвокати, та от уже і суддя деякі розмовляють, говорять, не треба нам такого 7 до 15, не потрібно це. Ви зробите, щоб ми могли мотивуючи призначити, от, ну і десь, звісно, будь-то розсуд повинен. От, по-перше, по-друге, ми думаємо, ну, хочете, ні, ми думаємо, що о корупційних ризиках. Теж він повинен пройти проєкт і через цю експертизу, а вона обов'язково повинна бути. Ну, ми всі розуміємо, що в нас перехідне правосуддя, що і зараз, от Микола Іванович сказав, що в тих переговорних рамках це ЄС на перше місце всього правова реформа. Розумієте? І опять же, там європейські колеги кажуть про корупцію, про все. А ми повинні відповідати. А дивіться, а ми відповідаємо, як воно буде. От тут у нас не буде 450 чи 500 санкцій, а буде 9. Так, да, тут є одна проблема. Проблема консенсусу. От, ну, треба домовитися. Яка шкода є істотною? Це просто. Яка шкода є суттєвою? Оце перший ступ. Яка є значною? Це третій ступ. А яка тяжкою? Так, це п'ятий. Так, це треба. От ми в групі домовились. Так, давайте так. А завтра депутати можуть сказати, ні, ви знаєте, оце буде не п'ятий, а сьомий ступені. Ми їм даємо ліфт, що тяжка, особа тяжка і виключно, вони можуть переставити. Але що стосується проступка перший, другий, третій, базових ступені, тут ніякого. І тобто ми і тут їх трошки обмежуємо. І ми кажемо, а ви не згоди. Навпаки, Юрій Васильович. Вибачте, я неправильно сказав. Наприклад, да, з п'ятої ми кажемо ні, да? Перший, третій депутати так можуть, а п'ятий, сьомий, дев'ятий ні. Ми ось сьогодні з центру пробації, з департаменту виконання покарань. Кажуть, от дивіться, от у нас закон про пробацію оце. А ви пропонуєте оце. А ми кажемо, а ви зможете це виконати? Чи ні? А давайте подумаємо, а чи треба здесь пробаційні ті засоби застосовувати? Чи при штрафі, чи не треба? А при громадських роботах і так далі. Понімаєте? Ну, ми спілкуємося, це живий організм. І воно, зміни з'являються не тільки, що нам захотілося. Так, ми пишемо зараз монографію. Називається так, проєкт нового кримінального кодексу, двокрапка. Передумови та етапи підготовки, концептуальні засади, основні положення. От. І думаємо, 19-20 вересня на Львівському форумі
кримінальної юстиції презентувати цю книгу. Ми хочемо пояснити, відповісти на ваш запит, а навіщо нам новий кодекс? І у нас є бажання пояснити, чому ми вважаємо, що повинен бути кодекс. Ну і в цій книзі ми думаємо таким загальним чином пояснити, може, знайдемо відповіді, ви знаєте на багато питань, які сьогодні задавали. А взагалі я дуже вам вдячний і думаю, що якщо у нас зустрічі будуть продовженими, будемо намагатися зробити їх тематичними, щоб якщо говоримо конкретні, так сказати, ну, більш-менш конкретні питання, може, яка книга, може там кілька книг, може розділом, ну це вже будемо з організаторами і в залежності від вашого бажання продовжувати цю роботу. Дякую. Дякую. Шановні друзі, коли ви відкриваєте, я сподіваюся, що ви вже всі відкривали проєкт нового кримінального кодексу, то перше, з чим ви стикаєтесь, це з нумерацією, правда? Думаєте, що це таке? Стаття якась 1-1-1. Перша цифра означає номер книги, друга цифра означає номер розділу, і тільки третя цифра, власне, є номером статті. А що це нам дає? Це дає нам можливість весь час удосконалювати наш кодекс, не зупинятися, враховувати ваше зауваження. Саме для цього ми таку нумерацію ввели. Подивіться, якби у нас була суцільна нумерація від 1 до 500, то вносячи нову статтю, там 38-му, ми мусили б знову перенумеровувати все, і всі наскрізні посилання всередині кодексу також змінювати. А так, якщо ми додаємо якусь статтю або віднімаємо, ми робимо зміни лише в межах цього невеличкого розділу, де зазвичай 10-20 статей. І все. І це дає нам можливість для такої гнучкості, для врахування всіх тих пропозицій, які виникають. Друге, на що я хотів звернути вашу увагу, це те, що у нас випадково, ми так спеціально не підганяли, така кругла цифра – 25 розділів загальної частини і 50 розділів особливої частини. І коли так сталося, то був замах один раз там якийсь розділ видалити, але я запротестував, сказав, ну, слухайте, так кругло, ну, так не буває. Хай вже так залишиться. І в цьому контексті хочу звернути вашу увагу, що розмір загальної частини Кримінального кодексу в усіх країнах і в усі часи свідчив про розвиток кримінального права взагалі. Якщо ми здатні певні положення узагальнити, то ми молодці, і це свідчить про нашу якусь мудрість. Ще одне, про що хочу сказати. Я надзвичайно задоволений, що сьогодні ні ми, ні ви жодного разу не згадали про суспільну небезпечність. На відміну від 19-20 років, коли нас душили і били, і штовхали, а де ви поділи суспільну небезпечність? Бачите, ми прекрасно без неї живемо. Чому? Довів доцент, наш друг Денис Азаров, що в жодному з рішень судів, з вироків судів не згадується про суспільну небезпечність. А мало би згадуватись, бо вона є ознакою будь-якого кримінального правопорушення, і яка закріплена безпосередньо в Кримінальному кодексі. А якщо її суди не згадують, то вона не потрібна. Але замість неї ми і ввели якраз оці ступені тяжкості, написали, що тяжкість злочину залежить від шкоди, яку він спричинив, і форми вини. Все дуже просто. Потім ще одне. Коли ми визначали і типові санкції, думали над тим, які цінності превалюють, які цінності є, ну так би, вибачте за те, що я так скажу, які цінності є більш цінними, а які менш цінними, то прийшли до того, логічно, що нас найбільше цікавить життя, людське життя. Якщо немає життя людини, якщо воно втрачено, то будь-які інші її цінності, безпека, здоров'я, власність, вони вже її не цікавлять.
І тому ми визначили, почали від цього виходити, що життя стоїть наверху цієї піраміди цінностей. І це дало нам можливість визначити, що злочини, що посягають на життя і є умисними при цьому, це сьомий ступінь. Чому саме сьомий, а не дев'ятий? Бо їх же загалом дев'ять. Бо при умисному посяганні на життя може бути ще на два ступені підвищення. Зокрема, у випадках умисного вбивства малолітньої дитини. І в деяких інших випадках. І ще одне. Як злочини сьомого ступеня ми визначили, прирівняли до злочинів умисних проти життя. Єдине що, це злочини проти людяності, воєнні злочини, злочин геноцид і злочин агресії. А в тих випадках, коли ці чотири мною названі злочини посягають на життя людини умисне, і тобто мають своїм наслідком, це злочини дев'ятого найвищого ступеня, і це виняткова тяжкість. А далі ми вже пішли вниз, і тоді визначили, що тяжке тілесне ушкодження – це п'ятий ступінь, умисне, звісно. І посягання на безпеку держави, на іншу національну безпеку, на безпеку суспільства від тероризму і так далі. Це злочини п'ятого ступеня. Ми чітко визначили все в розділі про ступені тяжкості, закріпили. І саме з таким наміром, щоб законодавцю не дати можливості зв'язати його по руках і ногах, що от п'ятий, сьомий, дев'ятий ступені – не чіпай. Це найвищі наші цінності. А третій ступінь і перший, ми хоча визначили в особливій частині, які злочини належать до першого або до третього, але ми їх не перелічували в особливій, в загальній частині, і тому таким чином розв'язали руки законодавцю. Якщо він хоче, він визначить як злочини третього ступеня, а як схоче, як злочини першого. Тут єдиний виняток, що у нас є види істотна шкода здоров'ю, значна шкода здоров'ю і тяжка шкода здоров'ю, і істотна майнова, значна майнова і тяжка майнова. Ми їх визначили, закріпили. Законодавець їх теж чіпати не може. Вони визначені. Так. Ми дуже багато уваги намагалися звертати на забезпечення прав потерпілого, і саме для цього, розуміючи, що за статистикою, кожен з нас раз в житті стає потерпілим. Не знаю, як ви, я був. Приблизно так воно і трапляється від різних злочинів. Тому про себе самих забувати ми ніяк не можемо, і тому передбачили, що по-перше, особа, яка вчинила кримінальне правопорушення, вона не лише карається, а є і інші так звані рейки, які мають враховуватись. Це конфіскація майна в тих випадках, коли це майно там сприяло вчиненню правопорушення, було його предметом і так далі. Реституція і вилучення речі, коли треба забезпечити майнові інтереси потерпілого. Це заходи безпеки, які за чинним кодексом лише про злочини домашнього насильства, а ми їх поширили на всі злочини, насамперед насильницькі. Яка різниця? Це домашнє насильство чи не домашнє? І на останнє я скажу, що от професор Дударов сміявся над нами, казав, що от у них там вже 40 редакцій, вже більше, ніж 40. І це не редакції насправді, це наша відкритість, про яку Володимир Миколаївич, дякую йому, сказав. Ми, коли працюємо, я трошки завісу цю привідкрию, ми от в черговій редакції ми малюємо всі зміни різним кольором. От сьогодні жовтим, завтра там будемо блакитним, післязавтра зеленим. Потім на якомусь етапі ми ці кольори знімаємо, вважаємо, що це от якась там більш-менш чергова редакція, публікуємо її на сайті. Іноді бувало, що і з кольором публікували. Але за цими кольорами ми можемо відслідкувати, що і як змінювалось, коли змінювалось, під впливом чого змінювалось. Там в ранніх редакціях на полях є нотатки. Так
яким чином я веду контрольний примірник, і коли ми погодили всі зміни, я їх вніс, розіслав всім, опублікували на сайті, всі можете подивитися, я відповідальний, бийте мене хоч ногами, якщо щось не так, всі мають можливість проконтролювати, так чи не так внесені ці зміни. От. І таким чином це все відбувається. І ще останнє, напевно, в контексті діджиталізації. Ми про неї сьогодні згадували. Зглядіть так з цікавості Кримінальний кодекс Казахстану. Казахи пішли вже трошки таким шляхом, вони цю діджиталізацію, просто відкриваєш кодекс в електронному вигляді, там дуже багато слів виділені цим блакитним кольором. Чому? Натискаєш, вони відсилають до рішення Верховного суду, до рішення Конституційного суду, до перехресні посилання на інші статті, на інші нормативно-правові акти. І читаєш цю статтю, і все перед тобою, весь масив того, що з цією статтею зв'язано. І от ми так само хочемо, щоб і у нас так було в кодексі. І найостанніше, Павло, вибачте, це до болючої нашої теми про те, для кого кодекс пишеться. Я ще сидів, думав про те, що, власне, Європейський суд з прав людини на це питання вже не раз відповідав в різних своїх рішеннях. Він писав про те, що юридична визначеність не може бути ідеальною, ми до неї прагнемо, але ми її ніколи не досягнемо. І тому в одному рішенні він написав, що вона буде вважатися дотриманою, якщо зміст закону можна з'ясувати на основі сталої судової практики. В іншому рішенні він написав, якщо зміст закону можна з'ясувати за допомогою кваліфікованого адвоката. В третьому рішенні ще щось подібне. Таким чином, пишеться так, частково для тих, хто застосовує, частково все ж таки для людей, і частково для тих, хто допомагає цим людям з'ясувати. Дякую дуже вам, що слухали, дякую, що прийшли. Сподіваюся, що ми спільними зусиллями зробимо гарний кодекс. Дякую. І підводячи риску під сьогоднішньою дискусією, я хотів би визначити три речі. По-перше, що члени робочої групи нас заінтригували штучним інтелектом при кваліфікації діянь, при призначенні покарань і діджитальністю майбутнього кримінального кодексу. По-друге, це те, що вони заохотили до ще активнішого навчання в майбутньому. І з огляду на те, як ми сьогодні дискутували, це буде багато навчання і потрібне навчання. Але з позитивного це не буде прямо вже зараз і завтра. І, по-третє, це закликали подавати пропозиції, які вони обов'язково розглянуть, але не обіцяють врахувати. Правильно? Точно. Дякую вам всім.